Хмельничанка звернулася за онлайн-консультацією до психолога. Дівчина погодилась, аби знімальна група була присутня під час заняття. Як поводити себе вдома і не зійти з розуму? Як спокійно реагувати на те, що ми не можемо покидати домівки? Зараз ви бачите частину заняття. Психологиня Альона Маримонська показала нам декілька технік. Аби зняти напругу, допоможе наступна. Ручки помили, пальчиком поводили легесенько по своїх губах. Тут знаходяться певні точки, які допоможуть вам через процеси дії на пам'ять, допоможуть вам заспокоїтись. Наступна вправа є універсальною і допоможе зняти інформаційне навантаження, каже Альона Маримонська. Беремо листочки і пишемо. Мене зараз турбує те-то, те-то. І весь оцей поток ваших думок переводити на папір. Ви написали тут текст. Що ви робите? Не перечитуючи жодного листочку, ви оце рвете і викидаєте в смітник. Жодної стрічки звідси перечитувати не можна, тому що це інтелектуальне сміття, яке було в вашій голові. Альона Маримонська розповідає, що зараз у період карантину кількість звернень збільшилась. Звертаються люди різного віку. Звертаються найчастіше з питаннями того, як бути вдома. Сімейні загострені питання піднялися, тому що дуже важко знаходитися постійно в одному тому самому ізольованому приміщенні всім членам сім'ї. Питання батьки і діти – це друге ключове питання. Ну і, звісно, є дуже мало таких звернень стосовно насилля психологічного в першу чергу. Є категорія людей, які звертаються, тому що їм страшно захворіти. Самим актуальним є питання фінансів. Люди фінансово відчувають брак коштів. Психологиня каже, нові умови життя та ізоляція – це стрес для організму. Аби легше перенести карантин, потрібно дотримуватись декількох правил. Спільні правила можуть бути стосовно особистих кордонів, але спільна діяльність не завжди на карантині зараз може бути плюсом, тому дайте можливість кожному по-своєму справитися зі стресом. Частіше приймати ванни. Вода дуже добре вивільняє все-таки емоційний заряд негативний і очищує таким чином. Створіть 5 правил для сім'ї, які дуже ключові. Перше правило – в кожного має бути своїх 15 хвилин. Це час на себе, який рятує від багатьох моментів. Дивіться якісь фільми, мультфільми, те, чого раніше не було. Це можуть бути настольні ігри, навіть якщо ви ніколи до цього не грали. Моменти тактильних дотиків, яких так не вистачало. Обійми дійсно є порятунком від стресу. Складайте план на день, і таким чином у вас буде чітко розмежовано. От графік, по цьому графіку тоді ми їмо, а тоді займається тато, тоді мама, тоді дитина. Коли дитина така активна, дуже їй потрібно багато задач ставити, тоді вона не буде не знати, де себе діти. Тобто тут можна малювати, можна разом готувати, тісто дуже добре, да? Тому що ви щось можете разом ліпити, створювати, пластиліни, якісь фігури. Коли дитина має задачу, і їй це цікаво якимось чином робити, це нові якісь дослідження, тоді їй простіше переживати стресові ситуації. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.